Готуючись до зими, комунальне підприємство «Східний масив» до пари своїх машин придбало ще один трактор Т-25 і виготовило для них снігоочисні лопати. Використали на них відбірний товщий метал. Впевнені такою технікою виконувати роботу вони будуть швидше та якісніше. Ми виготовили дві одиниці власне для наших тракторів. Ми виготовляли її буквально тиждень часу, пішло нам на виготовлення цих двох нових лопат. Вони вартують, в спеціалізованих магазинах, там від 600 до 800 доларів. А кошти виділялися звідки? Коштами самостійно, з власних коштів, придбали метали і з нашими працівниками виготовили їх. Наразі таких лопат є тільки дві, та до кінця цього тижня планують зробити ще одну. Загалом, запевняє керівник, комунальне підприємство до зими готове. У їхньому підпорядкуванні трактори для відгортання снігу понад 15-20 см, ескаватор для значно більших опадів та ще один трактор, який спеціально облаштований для посипання піщано-соляною сумішю. У 2013 році міський голова дав доручення всім підприємствам, які обслуговують житловий фонд, придбати техніку. То ми позаминулого року придбали цей екскаватор. Тобто він може служити екскаватор і як важка техніка для очистки великого снігу. І цього року ми придбали трактор Т-25, на який ми сьогодні поставили обладнання для посипки піщано-соляної сумішу.